Росія випустила по Україні близько 3000 ракет різних типів. Йдеться про крилаті ракети, авіаційні класу повітря-поверхня, ракети оперативно-тактичних комплексів, а також ракети «Онікс» берегового комплексу «Бастіон». Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, рашисти все частіше застосовує по позиціях українського війська та цивільних об'єктах старі радянські ракети, такі як Х-59, 22, 31 та інші. Також протягом останніх тижнів російська армія почала бити по наземних цілях зенітними ракетами із комплексу С-300, основне призначення якого – знищення повітряних цілей.